Мене хто-небудь запитував? А, так, запитували. Телефонував пан Афанасіадіс. Невже ви не в змозі вигадати хоча б малесеньку брехню? Але я говорю, ні, я сам міг вигадати хоча б малесеньку брехню, прохав би я вас про це, ні? Жив був один депутат, у нього була велика проблема, він був порядний, він не вмів брехати. Йому потрібен брехун. Такий, ну, а раз є потреба, значить, появився чоловік. А в нього ще гарна жінка. Розумієте? А в нього ще жінка не хоче, щоб він його вчив брехати. А в них конфлікт в боротьбі за цього ж самого депутата. І в результаті зійшлось все на тому, що вони порозумілись. У ролі брехуна – студент третього курсу Василь Боднар. Я брехун, мада. Брехун? Поза конкурсом. Дозвольте вам відрекомендуватися. Тодорос Парлас із Волоса. Відомий як Парлас Брехун або лже Тодорос. То вас так і звати Парлас Брехун, так? Я не випадковий брехун. Я брехун із талантом. І завдяки цій даності ви претендуєте на посаду? Ну, звичайно. Пан Маратус мені говорив, що це єдина даність, яка цікавить вашого достойного чоловіка. Мадам. Кращого брехуна, як я, вам не знайти ніде. Я прийшов на роботу, найматися на роботу до одного не дуже відомого депутата. Для того, щоб завдяки моїй брехні допомогти йому пробитися на вершину. І як в результаті можна буде потім подивитися, брехня не рятує світ. На брехні можна до пори до часу, потім все одно вилізає правда. Джені – молода дружина народного обранця. Виконавиця ролі Аліна Жаловага розповідає, вжитися в образ було непросто. А у мене є ідея. Оскільки ви так вихваляєтесь талантом брехуна, вигадайте щось для свого виправдання. Роль досить така специфічна і на перший погляд вона однозначна. Здавалось, звичайна жінка, яка завжди за спиною свого чоловіка, але в ході вистави, в ході розвитку подій виявляється, що я зовсім не проста і зовсім не так все просто, як здається глядачеві. От. І по суті керую своїм чоловіком я. От, і керую я, і брешу найбільше я. От. Я така, знаєте, я по всіх флангах встигаю. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.